Запровадження довгострокового карантину у зв'язку з пандемією коронавірусної хвороби внесло корективи в освітній процес. Попередньо 11 травня має закінчитися карантин. Та чи продовжиться навчальний рік 2019-2020 років, чи учні повернуться до школи у вересні, дізнавалися в начальника управління освіти і науки. Ну, на сьогоднішній день ми маємо таку інформацію, що, можливо, карантинні заходи будуть продовжені, тому Міністерством освіти анонсовано завершення навчального року відповідно до тієї структури, яка була затверджена на цей навчальний рік. Відповідно до затвердженої структури у нас навчальний рік має завершитися 29 травня. Тому, незалежно від того, закінчиться карантин 11 травня, чи буде продовжений, навчальний рік ми закінчуємо 29 травня. Якщо карантинні обмеження будуть зняті після 11 травня, це дасть нам можливість вивести дітей в заклади загальної середньої освіти. Це питання ми також обговорювали, але після такого довготривалого обмеження і поширення інфекції, приводити таку кількість дітей в заклади, ми вважаємо, це також не зовсім правильно. Тому ми розглядали варіант у разі завершення карантинних заходів 11 числа, скласти графіки відвідування шкіл учнями з метою виставлення оцінок, коригування оцінок і, можливо, проходження основних тем, які є ключовими у вивченні певних навчальних предметів. Але основний варіант ми розглядаємо – це завершення 29 травня. Учні з 1 по 10 клас отримують річні оцінки з урахуванням отриманих балів за перший семестр та оцінок, виставлених до 12 березня, тобто до моменту, з якого учні пішли на карантин. Також до уваги візьмуть й оцінки, отримані вже під час карантину, з використанням технологій дистанційного навчання. Ми розуміємо, що не всі учні були охоплені таким навчанням з тих чи інших причин, але однозначно оцінки будуть виставлені всім учням і всі учні будуть переведені до наступних класів. Ми проводили нараду із директорами шкіл і всі ці питання були обговорені, вироблені підходи, бачення до того, яким чином, як можна ці питання вирішити і врегулювати, десь застосовуючи загальні підходи, а у більшості випадків потрібно буде здійснювати індивідуальний підхід до виставлення цих оцінок. Учні з 1 по 10 клас отримують відповідні документи з підсумковими оцінками в індивідуальному порядку. Знову ж таки, яка форма надання цих документів визначиться кожна школа для себе. Чи це будуть скановані документи і розіслані на електронні адреси, чи це можливий варіант сфотографувати і надіслати вайбером особисто батькам, але однозначно ці документи будуть надіслані виключно батькам, не розміщуватися в батьківських класних групах і так далі, тому що це документ індивідуальний і не повинен обговорюватися загалом. Що ж стосується учнів 11 класів, то на сьогодні Міністерством освіти є два рекомендовані варіанти складання зовнішнього незалежного оцінювання. Це може бути або період з 25 червня, або ж серпень-вересень. Знову ж таки, який це буде варіант, ми сьогодні говорити не можемо чітко. Це залежить не від нас. Ми чекаємо, як будуть розвиватися події в країні із карантинними обмеженнями, і відповідно тоді буде прийняте якесь рішення. Дуже багато різних рекомендацій, і, до речі, вчора з'явилося відкрите звернення директорів шкіл міста Києва, Асоціації директорів шкіл міста Києва, з проханням до міністерства про відміну державної підсумкової атестації в 11 класах. Залишити лише зовнішнє незалежне оцінювання і для тих учнів, яким це дійсно потрібно. Бо ми знаємо, якщо планують навчатися за кордоном, то зовнішнє незалежне оцінювання складати їм не обов'язково. Тобто і такий варіант на сьогоднішній день має місце, він розглядається. Тому яке буде прийнято рішення, нам залишається лише чекати.
але бути готовими до будь-якого варіанту розвитку подій. Якщо зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться у минулорічному форматі, то Славутицьким відділом освіти буде забезпечено транспорт до міста Чернігова для випускників та розглядають і варіанти проведення ЗНО у Славутичі. Враховуючи і відстань, і ситуацію, яка є на сьогоднішній день, ми звернулися до департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації з проханням дозволити Славутичу проводити зовнішнє незалежне оцінювання Славутичі без вивезення дітей на територію іншого регіону. Попередня домовленість була така, що більше так, ніж ні. Учора ми направили листа за підписом міського голови з відповідним змістом. В принципі, Славутич має з 2006 року досвід проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Система у нас відпрацьована. Педагогічні працівники пройшли навчання і мають відповідні сертифікати, які дають право здійснювати проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тому будемо продовжувати роботу в такому напрямку і пробувати забезпечити все-таки складання зовнішнього незалежного оцінювання в місті Славутичі на базі Славутицького ліцею. Сподіваюся, нас почують і підтримають, і рішення приймуть на користь дітей. Традиційного свята останнього дзвоника цьогоріч не буде. Що ж стосується зліту випускників, його також відмінено, проте розглядають можливі варіанти урочистого вручення атестатів.